До того, як я почну це кіно, а це натурально кіно в жанрі шпигунська трагікомедія, я хочу зробити таку особисту нотатку. Своїм ідіотизмом, з прослуховуванням і прихованою зйомкою нашої команди Служба безпеки України, а це робила вона, поставила мене в глупе становище. Бо бачте, я за останні 2 роки симпатизую СБУ. Вони норм вміють у війноньку. В нас були спільні операції з контріками, і вони круті. Я бачив, на які задачі ходила Альфа. Це вражає. Є декілька структур, які я навіть назвати не можу, а вони роблять просто дивовижні речі. І вони всі СБУ. Але є і те СБУ, про кого буде сьогоднішнє кіно. Відокремити одних від інших потребує певних ментальних зусиль, але мені здається, важливо це зробити. Тримайте це в голові. Вибачте, забув представитись. Мене звуть Денис Бігус. Я засновник і головний редактор редакції журналістських розслідувань «Бігус.Інфо». Цієї осені ми святкували 10 років, а це означає, що ми бісили 3 президентів, 3 парламенти. Я навіть не буду рахувати, скільки кабмінів, чиновників, правоохоронців, олігархів, суддів. Наша робота – викривати корупцію, і ми робимо її добре. Віддача завжди була відповідна. Нас намагались підкупити, нас намагались засудити, нас намагались задавити. Ми бачили все. Від тихарів під офісом до прослуховування летючок. Від атак якихось ботоферм до арешту рахунків. Але ніколи я не бачив нічого подібного тому, що Служба безпеки України влаштувала 27 грудня отут, в етнокомплексі «Українське село». Не те, що не бачив, я навіть уявити нічого подібного не міг. Але, знаєте, давайте мої роздуми на потім, а зараз пробіжімось по фактажу. 27 грудня минулого року в нас тут проходило те, що в ЗМІ потім назвали корпоративом, але по факту в день в нас був тренінг, там от за деревами є величенька будівля школа, яка містить конференц-зали. Ввечері посмажили м'ясо, сосиски на отаких от мангалах, переночували в готельних номерах, вони тут стилізовані під етнохатки, і все, зранку роз'їхались. Погодьтесь, звучить як терористичний захід стратегічного рівня, який несе неймовірну загрозу державності України. Адже саме Департамент захисту національної державності Служби безпеки України нагнав сюди 30 людей, щоб встановити камери в наші готельні номери і навіть в лазню. Так, якщо я правильно пам'ятаю, ракурс десь отак вона мала стояти. Зауважте, попри довжелезний стіл за мною, це не ресторан, це, як бачите, готельний номер, спальня. Результатом цієї масштабної, багатоденної двіжухи захисників державності стало відео от з цього ракурсу. Тут навіть якась дюрочка є, яке ви, напевно, що бачили. Відео неприємне, так. Але давайте відверто. Якщо воно і несе чомусь загрозу, то хіба що здоров'ю учасників, аж ніяк не українській державності. На відміну від дій ДЗНД СБУ, на відміну від дій тих, хто цю операцію планував, затверджував, от їхні дії загрозу державності несуть. Але про це пізніше. Зараз додам, що я так думаю, що під все це стеження підклали якесь юридичне підґрунтя. А може і ні, я вже навіть цьому не здивуюсь, але достеменно про це не знаю. А що я знаю, то це те, що
Кордони законності в цій ситуації нагло переступили і використали її з метою стеження за всією редакцією, щоб зібрати бодай якийсь компромат, бодай на когось. І отримані матеріали їх використали не для розслідування чи там запобігання правопорушенню. Ні, їх використали з очевидною метою – спроби дискредитації журналістів. Спроба виявилась відверто невдалою. Нас всі дуже сильно підтримали, за що я вчергове хочу вам подякувати. Ситуація взагалі почала розвертатись в явно незапланований організаторами цього дійства бік. І після публікації цього відео СБУ першою одразу терміново реєструє кримінальне провадження за, незаконне стеження. І як тільки реєструє, в той самий день мчить сюди, в українське село, щоб вилучити сервери з відео з легальних камер спостереження, яких тут по території доволі багато. Ми такою оперативністю були відверто здивовані, але, знаєте, вона легко пояснюється бажанням вилучити основний доказ того, хто ж саме причетний до встановлення камер в нашій спальні. За добу до ми отримали копію цього відео, завдяки чому ви зараз і побачите весь цей встид. Як він планувався, ким він планувався, як він реалізовувався, всю спецоперацію від і до. Я вже казав, що шановна редакція добре робить свою роботу. Технічний момент. Чисто, щоб ви не заблукали в датах. Ми заїхали в цей комплекс 27 грудня, але бронювали його, звісно, заздалегідь, і наша історія зараз почнеться раніше. Отож, за тиждень до нашого заїзду. – 22 грудня по обіді з одного з будиночків комплексу виходить чоловік в оливі. Він дістає телефон і починає фотографувати вхід до будинку. Фото мало б виглядати якось так. У цьому будиночку розташовані готельні номери та лазня, але чоловіка чомусь цікавить фасад. За ним виходить ще група чоловіків та адміністратор комплексу. Він щойно закінчив чергову екскурсію для клієнта. Чергову, бо цей клієнт, який назвався Ігорем, приїздить оглядати комплекс уже вдруге. Він хоче замовити тут корпоратив на 26 грудня, за день до нашого тренінгу. Чоловіку потрібні конкретні номери. Саме ті номери, в які наступного дня, 27 грудня, заселиться наша команда. Вони двічі приїжджали, щоб їх оглянути. Приїжджав замовник. Він не виставляв себе як керівник, він просто якби організатор був цього корпоративу. Він захотів оглянути номери, всі види, які в нас є, лазню, приміщення, де святкують корпоративи. І попросив сходити з ним подивитися. Ми брали багато ключів вільних на той час, де гості не проживали. Детально подивитись номери я допускаю один раз. Но він приїхав вдруге знову подивитись номери. Це вже було дивно. Бронювання лише на одну добу. Одна ніч переночувати і в 11-й здати ключі виїхати. Трошки дивно, яка різниця, де хто буде так відпочивати. І дивно було, що меню не цікавило. Було прохання наполегливо замовляти на місці. Переглядаючи відео з камер, можу констатувати, що Ігоря цікавили не лише наші номери, сауна і от там ресторан. Його компанію також дуже зацікавило розташування заїздів у комплекс, їх тут декілька, та розміщення камер спостереження в ньому, яких тут, на щастя, доволі багато. Спочатку група кілька хвилин щось обговорює на подвір'ї. Чоловік у жовтій куртці уважно вдивляється в камеру на фасаді. Далі група виходить з комплексу, але розходитися не поспішає. Ще близько години вони щось труть на зовнішній парковці на полі. Ну погодьтесь, всі ж саме так і планують свої корпоративи. Спершу група кучкується біля чорної Шкоди. Потім біля синього фургону Volkswagen Caddy. По черзі кудись телефонують. Ігор ще кілька разів бігає в комплекс, туди-сюди в напрямку адміністрації.
А тим часом уже знайомий чоловік у жовтій куртці вивчає периметр. Іде вздовж паркану, пильно вдивляється в другу камеру, доходить до бічного заїзду, крутиться там недовго і вертає назад. Ще один чоловік у синій куртці бігає розвідувати перехрестя. Він також приїхав із ними. Незадовго перед цим він теж фотографував вхід до лазні і залишить комплекс також разом із групою. Дочекавшись Ігоря, чоловіки розсідаються по машинах і їдуть в бік Києва. Спершу синій фургон, у який напакувалася більша частина групи, а одразу за ним Ігор на Шкоді. Ну що, нормальний процес попереднього дослідження локації. Вивчи периметр, вивчи заїзди, виїзди, подивись, що в тебе всередині і ззовні приміщень, з якими ти будеш працювати, змалюй всі камери зовнішнього спостереження. Ставлю 2 з мінусом. Тому що, дивіться, проти себе зараз працюю, але не можу мовчати. Коли ти змальовуєш, значить, оці камери зовнішнього спостереження. Не можна ж це робити так, щоб засвітити буквально всі обличчя, буквально в кожній. Я так думаю, вони просто не думали, що відео аж настільки довго зберігається, але сюрприз, воно зберігається. Мінус за те, що керівник цієї операції, той самий Ігор, щось аж занадто схильний до мікроменеджменту і своїх людей по локації він мало не за руку водив, завдяки чому ми знаємо, хто ці люди, які в них ролі, хто брав особливо активну участь. Тобто, в принципі, знаємо все. Додатковий мінус за, як би це сказати, якість легендування. Тобто, за легендою, в них тут проходив корпоратив звичайних офісних співробітників. І знаєте що, це доволі популярне місце, тут таких корпоративів дуже багато, і це не реклама, реклама буде далі. Співробітники тут бачили в цьому житті практично все, але оцей корпоратив вони прям добре запам'ятали, бо дуже вже він був дивний і особливий, зараз побачите чому. 26 грудня близько 2 години на зовнішній парковці українського села починають збиратися гості з так званого корпоративу. Першою приїжджає група дівчат, але не заходить до комплексу. Лишається на парковці когось чекати. Як когось? Ігоря. Хвилин за 15 з'являється уже знайома нам чорна Шкода. На ній приїхав Ігор, який привіз із собою групу чоловіків. Тут маємо зазначити, Ігор, звісно, підшифрувався. Інша куртка, інші штани, підстригся, поголився. Але на ногах те саме взуття. Тож просто відмітьте собі в голові його новий лук. Одразу за Ігорем приїздить Вольво. Вона привозить ще частину гостей. Згодом ми з'ясуємо, що це було таксі. Водій забрав дівчат десь отут. Це Національна опера України. І кияни вже все зрозуміли, для некиян поясню. За 5 хвилин пішки звідси знаходиться головна будівля Служби безпеки України. Он вона, я навіть бачу на ній прапор. ДЗНД знаходиться в іншій будівлі, її звідси не видно, але вона ще на хвилину ближче. І викликали таксі дівчата не самі. Для них його викликав чоловік, ось його номер телефону, це номер телефону нашого Ігоря. Саме з нього він телефонував і в адміністрацію готелю. Саме він і саджав їх в цю машину. А значить, ми можемо бути на 100% впевнені, що вони теж частина його корпоративу. Кількома зграйками візитери заходять до комплексу і прямують різними алеями в бік адміністрації. А тим часом Ігор разом іще з одним чоловіком у кепці вибігають на дорогу, щоб зустріти і привезти чергову групу людей. Пішки, з боку лісу. Дуже дивний маневр, адже таксі може спокійно заїхати в комплекс.
Однак групу висаджують з машини подалі, за рогом, аби те, на чому їх привезли, не потрапило під камери. А тепер уважно роздивіться цю групку. Конкретно ось цього хлопця з сірим рюкзаком і в специфічних кросівках. Запам'ятайте його. Цей рюкзак і ці кросівки, вони всі вкупі нам ще згодяться. Далі Ігор ще з 2 чоловіками дістають речі зі Шкоди, і він веде їх селитися. Окрім набитих рюкзаків, чоловіки тягнуть великі сумки. І з таким багажем звичайна людина їздить у 2-тижневу відпустку. А це офісники на одновечірній корпоратив. Що вони там притягли? Тематичні костюми? Поселяють їх у крайній будиночок, за місцевою кодифікацією Вишеньки. За ними заходять ще 4 чоловіків. Серед них варто запам'ятати ось цього рудуватого хлопчину. В подальшому він спалить пів контори. Далі товариш Ігоря заводить групу з 3 дівчат по правій алейці в бік адміністрації. Наступну партію привозить уже знайомий нам синій Кадді. Така ж автівка, на якій товариші Ігоря приїздили на попередні оглядини 22 числа. Чоловіки забирають ще сумки з обох автівок. Тож ще плюс 3 чоловіків і плюс ще одна велика валіза. До речі, хлопця, який її тягне, ми теж найвірогідніше вже бачили на записах 22 числа. Така ж сіра куртка із такими ж чорними вставками попереду. Цю групу Ігор веде далі, в ту частину комплексу, де розташовані стилізовані етнохати. Їх Ігор забронював аж 3 штуки. З них 2, у яку наступного дня поселиться частина нашої команди, та ще одну, з якої за нами шпигуватимуть. Сам Ігор із товаришем в кепці оселяється в Моркві. Це крайній будинок біля парковки, у якому на 2-му поверсі номери, а на 1-му банний комплекс. Цікаво, що на виході з будинку Ігор показує товаришу на сусідній грибочок і робить дивний жест рукою, ніби відкриває ключем двері. Жест дивний, бо в грибочку Ігор жодного номеру під свій корпоратив не бронював. Зате бронювали ми. Наступного дня саме в цей будинок мали заселитися 2 наших редакторів. А далі був дуже веселий корпоратив офісників. Трошки була дивна поведінка в тому плані, що не хотілося їм, щоб офіціант як був часто поруч з ними. Вони могли про щось спілкуватись, щось говорити, але так трошки притихати, коли офіціант заходив. Так як було дуже мало страв замовлено, коли вже всі розсілися, вони почали робити одночасно всі до замовлення, хто що. Тобто офіціант згадував це дуже таким напруженим моментом. Ми працювали всі, кухня, офіціант, все в посиленому режимі. До замовлення то воно було набагато більше, ніж було проговорено попередньо. Тобто, така серйозна вже сума вийшла. Якоїсь там частини грошей не вистачило, їх підвезли десь через півгодини, довезли готівкою, без банківських оплат. Цей фейковий корпоратив був не лише дуже веселим, а й доволі швидким. І надзвичайно цікаво, це хоч за приватні бюджети робилось, чи фонди, виділені на захист національної державності, списали. Менш з тим, сіли за стіл близько 17-ї, а вже о 21-й Ігор почав виводити людей. Далі вам потрібно знати ось який технічний момент. Ми переходимо в ніч, кольори на нічній зйомці фонять, і синя куртка Ігоря з темної стане виглядати світлою. Було ось так, стане ось так. Отож. Чоловіки, які кількома годинами раніше заносили великі сумки, тягнуть їх назад у свій Кадді. Себе пакують туди ж. Це ж треба таке, на кілька годин із такою кількістю сумок приїжджали. 100% аніматори, а в сумках костюми Діда Мороза і Снігурки. Когось Ігор знову пішки виводить в бік траси. І ось тепер добре видно, що там їх чекало заховане подалі від камер авто із вимкненими фарами. Лише одну групу чоловіків, вірогідно статусом повище, Ігор особисто вивозить на Шкоді. Тут, до речі, ми нарешті добре роздивляємося її номери. Вони ліві. Або ж давайте прямо, це номери прикриття.
Фактично зареєстровані за іншим авто, вже знятим з реєстрації взагалі. Право використовувати такі в Україні мають лише правоохоронні органи. Повернувшись до комплексу, Ігор опівночі навіщось ще раз обфотографовує з парковки всі будиночки. Контрольний постріл. Дивіться, який прикольний момент. Загалом ми нарахували близько 30 цих учасників корпоративу, і більшість з них на ніч не лишились. Що там на ніч? Там деяким доїсти не дали змоги. Є персонаж, який йде з цими коробочками, в які пакують залишки їжі. Коротше, номери забронювали, щоб отримати отакі от ключики, доступ до наших кімнат і встановити в них камери. Ночувати лишається там буквально 10 людей і, звісно ж, Ігор. Тепер ми переходимо до 27 грудня. Подивимось, як працюють оперативники в полі, але до цього хвилинка реклами. І спробуйте тільки перемкнути, тому що реклама реально корисна. І в ній теж є СБУшник, і він тікає. Бачите, стосунки нашої редакції зі службою ніколи не були простими. Рочків 5 тому СБУшник цілий день, наприклад, ходив за моєю колегою. Зрештою, вона мені подзвонила і каже: слухай, ну я не можу більше робити вигляд, що я його не помічаю. До того ж, вже вечір, мені стрьомно. Я приїхав. Це відбувалося отут. Пішов до нього питати what the fuck, і він побіг туди. Я за ним. В мене там на Ютубі досі є відео цієї пробіжки. Зрештою, він за пару кварталів звідси сховався у відомчій будівлі. Так от, якщо у вас ситуація, коли вам стрьомно, ну я не знаю, хтось за вами ходить, хтось до вас чіпляється, відбувається щось напряжне, або ви навіть просто відчуваєте, що воно може відбутись, а мені подзвонити ви з якихось причин не можете, то є більш надійний варіант – це послуга «Шериф СОС». Одна кнопка в телефоні і до вас вже мчить група швидкого реагування. Навіть якщо просто треба, не знаю, провести вас через темний двір додому. Абсолютно ідеальна штука, особливо сімейний пакет, можна підключити всю родину і, виявляється, бути спокійним за безпеку дітей цілий місяць дешевше, ніж раз зводити їх у Макдональдс. Я об'єктивно зацінив, не рекламно, чисто для себе. Послуга працює у великих містах. Гляньте перелік, але я впевнений, що і ваше там є. Груп у шерифа багато, тому час підскоку буквально декілька хвилин. Взагалі не знаю, навіщо цій послузі реклама. Як на мене, прям must have. Ну, можливо, тому що вона нова. В добивочку за нашим промокодом перший місяць користування буде лише 1 гривня. Вносимо вклад у вашу безпеку як можемо. Промокод не вічний, тому реєструватись варто просто зараз. Всі лінки під відео. І можу щиро побажати, щоб вам ця кнопка ніколи не знадобилась. Але і мати її необхідно, тому що shit happens, і коли вони happens, реєструватись вже трохи запізно. А ми повертаємось до нашої основної історії. Там теж shit happens. Прапори нагадують, що треба не забудь в кінці про державність поговорити. Так от, ранок 27 грудня шановна редакція СБУшникам дещо зіпсувала. Я так розумію, що вони під час прослушки почули слово «корпоратив» і вирішили, що ми сюди будемо стягуватись десь по обіді, що логічно, бо заселення з 13-ї години. Вони на той момент мають вже спокійно поснідати і звалити. Але я, коли кажу тренінг, я ж не просто так це кажу, а тренінг починається зранку. Тому шановна редакція спричинила прям панічну втечу рештків команди Ігоря з цього ресторану, коли раптово прийшла по каву. Дев'ята ранку. Першими прокидаються корпоративники з Вишеньок. Один із них заходить в моркву, вірогідно покликати Ігоря. Далі компанія прямує в бік ресторану на сніданок. Буквально за кілька хвилин після цього в комплекс починає з'їжджатися вже наша команда. Наш редактор Макс привіз першу групу.
Він дядько пунктуальний, тому на тренінг, який мав початися о 10-й, примчав вже о 9-й ранку. І оскільки час іще був, наші вирушають по каву в ресторан. Розминувшись із нами буквально в 2 хвилини, з моркви виходить товариш Ігоря в кепці, ще 2 жінки, власне, і сам Ігор. Кладуть речі в Шкоду і теж прямують в бік ресторану. Тепер, вах, тут луна, покажи цю стелю. Так от, тепер, під час реконструкції подій, пригадують, що того ранку ось тут, в ресторані, бачили і Ігоря, і його команду. Але, що такого? Сидять люди, чекають на сніданок. Але нині, по камерах, ми чітко бачимо, як тільки Макс, наш редактор, взяв каву і пішов, команда Ігоря починає термінову евакуацію. Вже за 7 хвилин група з вишеньок дружнім піонерським маршем вилітає з комплексу. Одна частина сідає в таксі, друга не знає, куди себе подіти на парковці. Адже саме в цей момент прямо повз них один за одним починають з'їжджатися журналісти. Тому вони просто гуртом відвертаються, поки не проїде машина. А далі понуро чимчикують геть. Пішки. Цього разу їх навіть не було кому підібрати за рогом, тож, можливо, пензлювали вони так аж до траси. Тим часом паралельною алеєю вертається Ігор. Вірогідно, добряче напружується. Ще півгодини тому нікого не було, а поки він брав собі каву, на парковці вже раптом +3 машини. А отже купа людей, появу яких він і його наружка пропустили. Ігор забирає рештки групи в Шкоду і їде на виїзд. Але перш ніж покинути територію комплексу, гальмує біля редакційних машин. Вірогідно, саме тут і зараз він зробив ось це фото, яке потім використають у ролику. Ракурс той же, а більше в той день тут отак ніхто нічого не фотографував. Окей. Псевдокорпоратив з Ігорем, конторатив, зранку змився. Але хтось же мав зробити ось це відео ввечері і ось це фото вдень. А значить, або хтось лишився, або хтось приїхав на заміну. І дійсно, ми бачимо цілих 2 нових групи дивних персонажів. Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю. А пам'ятаєте, у попередній день, коли Ігор, розселяючи команду по будинках, чомусь показував і відкривав щось у грибочку, де у нього номерів наче не було? 27 числа, в день нашого заїзду, туди заселилася родина. Або принаймні те, що на родину мало бути схоже. Це група 1. Вони приїхали в обід на таксі і, зі слів адміністратора готелю, дуже сильно поспішали заселитися. А що таке? Кудись спізнилися? Чоловік, який бронював грибочок, він назвався Олег, лишив адміністраторам номер, який нині вже відключений, як і у Ігоря. Це в принципі був номер, як і у Ігоря, відрізнявся лише на 2 цифри. Тобто, ймовірно, була якась пачка одноразових сім-карт, які закупили спеціально під цю спецоперацію. Яка була функція для цієї групи, достеменно встановити не вдалося. Судячи з камер, вони просто блукали територією комплекса до пізнього вечора. Інколи Олег лишався в будинку сам. Але що він із жінкою і дитиною робили там, куди камери безпеки комплексу не дістають, невідомо. А от чим займалася друга група, така ж загадкова родина, прекрасно відомо. 27 грудня після обіду на парковку комплексу заїжджають наші комунікаційники і займають останнє вільне місце. За ними заїжджає Денис. Якому місця на парковці, звісно, ніхто не лишив, і тому я в цей момент намагаюсь своїм чумаданом обережненько виповзти назад за ворота на зовнішній паркінг, причому так виповзти, щоб не подавити кущі, дерева, інші машини, людей, якихось дітей, собак, які от саме в цей момент раптово набігли мені під колеса. А дарма. Фокусуватися було варто саме на них. Бо поводяться вони об'єктивно дивно. Як тепер уже видно на камерах спостереження, вони тримають телефони так, ніби фотографують. Спочатку Дениса, потім дівчат, які заїхали перед ним.
Далі ж незрозуміло навіщо висипають за Денисовим авто за ворота, ходять туди-сюди попід парканом і повертаються на територію комплексу тільки після того, як туди зайшов Ден. Мі-мі-мі-мі-мі. Дивіться, є речі, які ти, бачиш, але вони все одно не налазять на голову. Притягти сюди дітей, в місце, де є зоопарк, де олень буцає. І підштовхувати їх фотографувати тут кого? Мене? Тут є єнот! Єнот симпатичніший за мене. Тут є лама. Лама симпатичніша за мене. Та тут поні симпатичніший за мене. І це виглядало настільки дико, що ми подумали, а може це вже якийсь, такий самонакрут? Може ми перепараноюємо після декількох діб віддивляння камер? І пішли в адміністрацію і спитали її, хто ці люди? Виявилось, що їх ніхто не пам'ятає. Їх не селили. Не в сенсі кудись конкретно не селили. Їх не селили взагалі. А вони ж явно кудись поселилися. Кудись вони поставили оцю велику сумку, яку тягнув батько сімейства. Кудись він потім поніс 4 пляшки води. Зрештою, кудись мали подіти 2 дітей і собаку, адже пізно ввечері чоловік уже без родини намотував кола по комплексу. Не пам'ятаю, щоб такі гості приходили чи снідати, обідати, чи вечеряти. От взагалі якось я їх не пам'ятаю. Тобто не бачила я їх у ресторані, тобто на адміністрацію, не пам'ятаю, щоб вони приходили. Існує єдиний варіант. Жили вони ось тут. В єдиній хаті, яку куратор заходу Ігор забронював не лише на 26-те, а й на декілька наступних днів. Це хата номер 4. Вона розташована прямо навпроти 3-ї, біля якої ввечері й зазняли частину команди. В цій хаті лишався хтось, хто вже не ходив до адміністрації брати ключі. Хата – це 2 номери, один наліво, другий направо. І це єдине місце, куди могла підселитися родина з 4 людей, якій в жоден інший номер ключів не давали. Крім цих 2 груп зовнішнього спостереження, був ще один персонаж. Той прям максимально зовнішній, йому навіть хати не дали. Він весь час стирчав отут, за моєю спиною, на зовнішній парковці. Ось цей темно-сірий Тігуан приїхав близько 13-ї 27 грудня. І вся подальша його поведінка максимально дивна. Спочатку він проїхав повз ворота і став у дальній куток зовнішньої парковки. Простояв там півгодини. За цей час ніхто з машини не вийшов. Тоді розвернувся і став прямо навпроти воріт у комплекс. В такій позі, майже не рухаючись, він простояв 2,5 години. Водій з авто не виходив, до нього ніхто не підсідав. Потім авто ненадовго кудись мотнулося і знову повернулося на намолене місце, одразу ж після приїзду Дениса. Там він і простояв понад 7 годин. Поспіль. Лише коли повністю стемніло, водій кілька разів виліз на перекур. Поїхав він аж опівночі. Загалом Тігуан простояв отут, на парковці під воротами комплексу, 11 годин. Пізніше у ролику буде використане ось це фото. Воно зроблене в момент приїзду наших уже тепер колишніх колег. Час і ракурс вказують, що їх сфотографували або в дворі, або на зовнішній парковці прямо навпроти воріт. У дворі тоді не було нікого, а навпроти відчинених воріт із не наших машин стояв тільки Тігуан. Ми перевірили, саме з його місця просто на телефон виходить таке фото, як використане в ролику. Номерний знак Тігуана реальний. Він зареєстрований на компанію з Кременчука. Називається Техтранссервіс. Звісно, ми зателефонували директорці. Вона переконує, що машина за межі Кременчука не виїжджала щонайменше з жовтня. Ой, ні, це наша машина стоїть в місті у нас, де зареєстроване підприємство, ми нікуди не виїжджали. Дивіться, переді мною відео і фотографії автомобіля з номерним знаком ВІ 3019ІА.
Це автомобіль сірий Тігуан, який записаний на компанію Техтранссервіс. Ну так, це наш автомобіль, але з міста він нікуди не виїжджав. Тим паче, у нас є чек, що ми парковку оплачуємо в місті Кременчук, і що в цей час ми були тут. Це 100% не ми, тому що ми точно в Києві не були. Можу я передати трубочку головному інженеру, тому що я не можу вам ще на цю ситуацію сказати, тому що я не їжджу взагалі. Такого дійсно не могло бути. Він нас на платній оплачуваній стоянці стоїть. У нас є чеки, що він там знаходився, і на стоянці відеонаблюдення. І сторожа його бачили, що машина стояла. І у вас є якийсь матеріал? Прошу його надставити. Так, в нас є відео. Більше 3 місяців на стоянці якраз стоїть з листопада, навіть не з листопада, а з жовтня місяця він з міста не виїжджав. Він на стоянці, оплачені чеки, і все є, що він хранився. Ви можете переслати копії цих чеків, фотографії оплаченої парковки, де видно, що це 27 грудня попадається проміжок? Це була довга, напружена суперечка. Зрештою, власники машини сказали, що це якось схоже на підставу, і вони взагалі самі зацікавлені в тому, щоб всьому розібратись. Попросили скинути відео. Ми скинули, і ні. Жодних обіцяних чеків, звісно, не отримали, але Вікторія перестала брати слухавку, закрила Інстаграм і навіть навіщось видалила фото в Телеграмі. Що, розібралась? Бо ми так. За нашими даними, Тігуан, який нібито 3 місяці не виїжджав із Кременчука, щонайменше двічі був не в Кременчуці. Перший раз він засвітився 27 грудня в районі Бузової, де й розташоване українське село. Тобто саме в той день і в тому місці, де за нами шпигували. Другий раз – 19 січня, уже в самому Києві. Це через день після того, як СБУ помчала забирати відеодокази з комплексу. Це ж треба якийсь збіг. Ну що ж, наступив вечір 27-го, тренінг закінчився, редакція пішла вечеряти, прийшли ми ось сюди, от прямо на цьому мангалі посмажили м'ясо сосиски і сиділи ось тут в альтанці. Тому, якщо СБУшники раптом хотіли зняти якийсь розгульний шабаш в ресторані, то ні, його не було. М'яса поїли, таємний Санта, знову ж таки, холєру його забери, летючку невеличку заразом провели і все, розійшлись. Хтось спати, хтось грітись в сауну і спати. Декілька людей, включно зі мною, взагалі роз'їхались по домах, а хтось, подарував Ігорю той відос, може подарував нову зірочку на погони. Мені порцію певного сорому, але державі, як на мене, дії СБУ сорому завдали набагато більшого. Згоріло вщент, а пахне все одно смачно. Так от, камери мало поставити. Отриманий відос ще потрібно забрати. А для цього знов треба потрапити в усі наші номери. І тут черговий факап у Ігоря. З якоїсь незрозумілої для мене досі причини він одразу не забронював всі наші номери і на наступний день після нас. 28 грудня зраночку шановна редакція прокидається, іде снідає, сьорбає каву, збирає речі і все, на виїзд. Через декілька годин після цього в комплекс дзвонить новий чоловік, каже: я постійний клієнт, я хочу забронювати свої улюблені номери. По факту всі ті номери, з яких ми тільки що виїхали. Представляється він Ігорем, нехай буде Ігор 2. І що цікаво, номер телефону Ігоря 2, знову ж таки, лише на 2 цифри відрізняється від телефону Ігоря 1. А таких збігів в природі просто не буває. Ігор 2 дуже хоче наші номери і сауну, але є халепа. Частина наших номерів вже заброньована геть сторонніми людьми. Ми хочемо чоловічим корпоративом там після роботи до вас під'їхати, попаритися в лазні. Він захотів забронювати будиночок Морква, там де лазня на першому поверсі, і зверху обидва номери, але один з них був броньований.
Отож, на вечір 28-го Ігор-2 бронює ті наші номери, які вільні в цей момент. В згаданий працівниками час в комплекс дійсно заїжджають люди і, спойлер, декого з них ви вже знаєте. Близько 17-ї на подвір'я комплексу заїжджає RAV4. Він привозить 5 людей, які заселяються в Вишеньки, з яких зранку виїхала частина нашої команди. Далі з'являється ще одна група з 4 людей. Ми не бачимо, на чому вони приїхали, але вони теж йдуть до Вишеньок. Вишеньки були повністю заброньовані Ігорем номер 2, тож варто розуміти, це все одна команда. З цієї групи нас одразу зацікавив ось цей хлопець. Рюкзак з 3 темними змійками, ручкою і смужками на плечах. А ще специфічні кросівки, які виблискують навіть в нічному режимі. Це, вірогідно, той самий хлоп, якого ми бачили на корпоративі Ігоря 26 грудня. Ось цей рюкзак з 3 темними змійками, ручкою і смужками на плечах. А ось ці ж кроси. По 7-й 3 мешканців із Вишеньок заходять в моркву, вірогідно в лазню. Хвилин за 10 до них приєднується і хлопець з рюкзаком. А ще за 15 хвилин на території з'являється нова, вже 3-я група з 4 осіб, які тулять, хто б міг подумати, у Вишеньки, а звідти 2 одразу в лазню. Гості, які жили тоді над лазнею, підтвердили нам, що ввечері в ній був двіж. Тобто туди група Ігоря 2 таки потрапила. Але от в номери над нею таки ні. А їм треба було. Тож пізно ввечері Ігор 2 знову почав телефонувати адміністраторам. Цього разу з проханням забронювати номери на інший день для ще якихось друзів. Почав після 9-ї телефонувати, запитувати саме за цей будиночок моркву, що його ще друзі теж хотіли би приїхати завтра, потрібні ці 2 номери і лазня. Знов-таки цей номер був заброньовано. Найближчий час він запитав, коли це можливо. Ми сказали, що це 1 число. Я кажу, 1 числа можна буде весь будиночок взяти. Він його забронював одразу в той же вечір. Він вже знав, що треба лишити якийсь завдаток. Вони його лишили і сказали, що вони уїдуть до комендантської години, а я зранку прийду, заберу цей завдаток і все буде добре, наберу і повідомлю, що вони в мене. То на наступний день, можливо, ще через день я намагалась додзвонитись. Гудки йшли, але відповіді не було. І все-таки вони приїжджали. 1-го точно там були, але номери, можна так сказати, як прибиральниця трошки так здавалось, що доволі чисто, схоже навіть на те, що й не ночували. Підсумуємо оперативну частину. Перед нашим заїздом сюди приїжджає оцей псевдокорпоратив Ігоря. Після нашого виїзду приїжджає друга група, очевидно, з ним пов'язана. В частину номерів потрапити не може, але сама бронює їх для 3-ї зміни. Все це, очевидно, для того, щоб поставити і зняти камери. Це ясно. Оцініть масштаб. Я вже втомився рахувати людей. Тут, в зоопарку, тварин менше, ніж вони сюди нагнали. Відгуляв весь департамент. Окей, це перебільшення. Відділ. Тепер про камери. Тут далі за сценарієм був виписаний якийсь пристойний блок, але ми сьогодні приїхали на зйомку і вмовили адміністрацію дати нам покуперсатись в номерах і викрутку. Тому дивіться, прям живий лайв. Так, незапланований епізод. Я не знаю, куди ми його вставимо, просто ми тут зрозуміли, що якщо не зняти цю поличку, то потім просто не заснеш. Її треба зняти і подивитись, чи є щось за нею. Вибачайте, це експромт, але краще все з'ясувати, ніж жити сповненим підозр. Теоретично вже маєш знятись. Да. І що? Йо! Так точно. Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовували техніку, а вивели її, наскільки я розумію, сюди. І ось невеличкий отвір для того, щоб камера виглядала. От цього достатньо, щоб робити відео. Ні, ну окей.
рівень мініатюризації не дуже великий. Але, наскільки я розумію, треба було ще звук писати. І це точно робилось нещодавно, тому що от вони вирізали, коли цей отвір пройшлись просто по гіпсу. Так, ми відклали основні зйомки, тому що захопились скручуванням поличок. Це вже інший номер. Ну, не знаю, покажи якось, що це вже інший номер. Тут такий самий вішак, тут вже видно одразу така сама дюрочка, отвір. Парам-парам-пам. Піу! Вау, проклеєно. Ну, я, звісно, трохи вражений рівнем мініатюризації. Таке відчуття, що сюди запхали якусь GoPro просто, а туди, не знаю, радіомодуль і купу батарей. Все так, значить, обережненько проклеїли, щоб сміття не сипалось. Так, а це ми в лазні, ну, в сенсі, отам сауна і басейн, тут кімната відпочинку, стіли та д.і.т.п. Мені ліньки зараз знов 3 рази тягати той табурет, але за цими ламелями там якась здорова поличка. І вони, щоб туди не лазили, не просто мають оцей замочок, а закручені там шурупами. І оці закручені, і оці закручені. А оці замок зірвано, там всі шурупи викрутили, і, в принципі, тут навіть зарізатись було не треба. Просто став що хош, спрямовую його, ну, приблизно от сюди. Так, поки не забув, наскільки я розумію, були девайси 2 різних видів, як мінімум, да? Отакі врізні, які ми надлубали, і замасковані під пожежну сигналізацію, тому що ми пригадуємо, що тут в деяких номерах висіли пристрої, які потім зникли. Тут була камера. Ага, і зараз немає. Зараз немає, тут була камера. Тобто по дефолту в закладі немає цих камер, але в номері, в якому ми проживали, стояла камера, яка дуже схожа на сигналку. Щось таке дешевеньке з Аліекспресу. що ви тут робили? Я спала. Тобто СБУ дивилися, як ти спиш цілу ніч? Так, як я чачуся в телефонах, слухаю музику і сплю. Ну що ж, з тим, як це все відбувалось, ми вже розібрались максимально детально. Перейдемо до питання, а хто це зробив? Знаєте, я би записував ці слова безпосередньо під будівлею СБУ, але війна, там все перекрито, все не можна, і йдуть шалені наводки на радіомікрофон, тому погуляємо навколо, але отам от вулицею за моєю спиною знаходиться те саме ДЗНД. Почнемо ми з диригента цього шапіто Ігоря. Що ми про нього знали? Знали ми про нього відверто небагато. Ім'я, можливо, не справжнє, машину, стара чорна Шкода на номерах прикриття, номер телефону з цієї одноразової сімки. І отут вже з'явилась зачіпка, тому що так, він користувався ним дуже недовго, але хтось встиг його таки записати в телефонну книжку з тегом «Ігор СБУ». Погоджуюсь, це всього лише один тег, але він вже дав розуміння, в якому напрямку шукати. А далі багато наполегливої роботи, трохи магічної магії і... Знайомтеся, це наш Ігор. Так, його дійсно звати Ігор. Тут без бороди, але брови. Ох, ці брови. В паспорті записаний як Кравченко. Також була підписана дитяча сторінка ВК. А далі Ігор виріс і пішов шифруватися. В новішому, але вже закритому профілі ВК він назвався Ігор Київський. У сервісі для розпізнавання телефонних номерів підписав себе як «Князь Великий». Але набагато цікавіше, як його справжній постійний номер мобільного підписали інші люди. Присядьте, список довгий. Ігор, Служба безпеки. Ігор, СБУ. СБУ, Кравченко Ігор Борисович. Ігор Кравченко, СБУ, клоун. Але яке саме СБУ? Найбільше отаких тегів. Ігор Борисович, ДЗНД. Просто ДЗНД. Кравченко Ігор, опер 4-го відділу УЗНД.
Ігор Кравченко, УЗНД Київ. Ігор ДЗНД М. Кравченко Ігор Борисович М. ДЗНД – це, без сумніву, Департамент захисту національної державності, а М – управління по роботі з медіа в його складі. Але про них поговоримо пізніше, зараз завершимо з Ігорем. Шкода теж знайшлася. Записана, щоправда, не на Ігоря, а на його маму. Але він постійно користується записаними на неї авто. У мами була Infiniti, у сина тег Ігор Кравченко Infiniti. На маму вішають Крайслер, у сина тег Ігор Крайслер Аполч. Зараз на мамі числиться чорна Шкода, а у сина тег Тіпуля на Шкоді Суперб. Алло, добрий день, мені потрібен Ігор Борисович Кравченко. Хто? Мене звати Леся Іванова, я журналіст редакції Бігус.Інфо. Ми наразі проводимо розслідування з приводу незаконного стеження за нашою редакцією в грудні минулого року в комплексі «Українське село». Скажіть, будь ласка, що ви особисто там робили і хто надав вам наказ влаштувати стеження за нашою редакцією? Десь я помилився. Так, з організатором ніби все ясно. До речі, мій улюблений тег на його номер – це Ігор – організатор квестів. Шикарний квест був, чувак. Тамада хороший, конкурси цікаві. Ми зацінили. Так ось, перейдемо до акторів цієї трупи. Їх, як ви вже бачили, було дуже багато. І всіх їх кудись сховати, я не знаю, відправити у відпустку цілий відділ, навіть ця контора собі дозволити не може. Треба ж комусь захищати національну державність. А для цього на роботу треба як мінімум ходити, і все виявилось максимально просто. Достатньо було приїхати на ось цю вулицю і встати біля найближчої до ДЗНД кав'ярні. Хоп! І ось наш рудуватий знайомий. Казали ж, спалить всіх. Одяг, звісно, інший, але зовнішність така характерна, що ми без проблем впізнаємо в ньому того самого хлопця із корпоративу Ігоря, який засвітився на камерах відеоспостереження відпочинкового комплексу 26 грудня. Він бере вранішню каву і ненадовго заходить з іншими чоловіками в сусідній двір. Уже невдовзі виходить. Нап'яв каптур. Але куртка, штані, сумка через плече – це все той же хлопчина. І поки він переходить дорогу, ми вам його коротко представимо. Євгеній Коноваленко, 27 років. У його соцмережах ви не знайдете жодного натяку на спецслужби. Але у 2020 році Євгеній подавав декларацію як службіст СБУ. І очевидно, як службіст, Євгеній заходить в двері будівлі ДЗНД СБУ. Наступного дня Євген знову тут. Ми теж. Євгене, добрий день. Анастасія Лусенко, Бігус.Інфо, ось моє посвідчення. Скажіть, будь ласка, а від кого ви отримували вказівку стежити незаконно за нашою командою? Євгене, я можу прогулятися з вами. Давайте поспілкуємося, будь ласка. Не бажаю, пане Євген, спілкуватися. Пане Євгенію, дайте, будь ласка, відповідь на запитання, що ви робили в українському селі 26 грудня 2023 року і хто віддав вам наказ стежити за журналістами? Цей дзвінок записується. Цей дзвінок записується з обох сторін. Пане Євгенію, я вас ще раз запитую, що ви робили 26 грудня 2023 року в комплексі «Українське село» і хто віддав вам наказ стежити за журналістами? Виклик завершено. Найчастіше ми бачимо Євгена, коли він мігрує між кав'ярнею і запаркованими в дворах бусами. Такими ж, до слова, і користується СБУ. Тож можемо на деякий час перестрибнути з людей на авто, бо про них нам теж є що розповісти. Частину людей на корпоратив Ігоря 26 грудня привезла ось ця синя Кадді. Її пасажирів ми тут для себе охрестили технарями, адже вони діставали і тягнули на територію комплексу величезні, неспівмірні з коротким вечірнім застіллям баули. Напевне, ми цього знати не можемо, але в них, скоріш за все, була необхідна для встановлення техніка. Тому й технарі. Роздивитися номери на Кадді, що їх привезла, нам не вдалося. Але кілька розмов із нашими джерелами допомогли визначити локацію, де дійсно базуються так звані службові технарі. Ті, яких зазвичай кличуть інші службісти, коли необхідний технічний супровід.
Уявляєте наше здивування, коли ледь не одразу на виїзді звідти ми зустріли синю Кадді, максимально схожу на ту, що приїздила в українське село. Той самий кузов, той самий колір, ті самі колісні диски. Ну і номери прикриття, це так, для повноти картинки. Такі Кадді закуповувались не те, що багатьма держструктурами, але погоджуюсь, це лише типова машина. Але зараз буде ексклюзивний дизайн, який не залишає багато варіантів. Із записів ми знаємо, що на дуже веселому святі Ігоря було чимало жінок, частиною з яких Ігор депортував з комплексу того ж вечора. Але дехто лишився, наприклад, ось ця пані. У неї оригінальне пальто, яке важко з чимось сплутати. Ось вона в складі корпоративної делегації залишає територію комплексу. Тут добре можна роздивитися верхній одяг. А це вже наша свіжа зйомка поблизу того самого департаменту СБУ. Складно переплутати, чи не так? А давайте ще раз порівняємо. Ну так, жодних сумнівів. Пані того ранку зникла в одному із двориків поблизу ДЗНД. І наступного ранку теж. А на третій день ми спробували з нею поговорити, але вона забарикадувалася в кав'ярні. Добрий день. Анастасія Усенко, Бігус.Інфо, журналістка. Скажіть, будь ласка, від кого ви отримували вказівку вести незаконне спостереження за нашою командою? Окремо дякуємо глядачам Бігус.Інфо, які допомогли нам ідентифікувати ще трохи масовки Ігоря. Наприклад, ось цього чоловіка в синій куртці. Він був у комплексі в день встановлення камер під прикриттям корпоративу СБУ. На відміну від технарів, він лишався ночувати в комплексі, як і Ігор з ДЗНД. А зранку спішно тікав після нашого приїзду. У цьому чоловікові одразу троє людей упізнали Тараса Садовника. Раніше працював в СБУ на Хмельниччині, а нещодавно, за даними джерел, перевівся. І не просто до столиці, а саме у Департаменту захисту державності. Його свіжі теги в телефонах це підтверджують. Так, мені здається, цього абсолютно достатньо, щоб переконатись, що операція проведена силами співробітників Служби безпеки України, організована Департаментом захисту національної державності. Зважаючи на масштаб і специфіку, я так думаю, із залученням працівників технічного департаменту, може ще когось покликали кінець кінцем ресторан на шару. Я передбачаю якісь коментарі, типу «Ой, не можна показувати оперативників СБУ, в нас війна». Але, по-перше, не можна робити те, що вони робили. А по-друге, ми показали необхідний мінімум, щоб довести причетність ДЗНД в відділ М. В плані, я думаю, якби ми робили цей сюжет ще 2 тижні, то показали б взагалі всіх і все, включно з ветеринарним паспортом тієї собаки, яка в мене бігала під колесами. Редакція добре робить свою роботу. Але, це об'єктивно зайве. Розслідувано, доведено. Але залишається ще багато питань і тем для поговорити. І знаєте, як в Ютубі кажуть, вмощуйтесь зручніше, робіть собі чайочок. Так ось я зараз повернуся в студію з цього холоду, вмощусь зручніше, зроблю собі чайочок і поговоримо. Поки ми робили своє розслідування, багато чого трапилось. Найголовніше. 31 січня, ми саме опитували СБУшників під ДЗНД, з'явився наказ про звільнення керівника ДЗНД СБУ Романа Семенченка. Не з формулюванням щось типу «з метою оптимізації роботи департаменту і підвищення безпеки журналістів». Як це сказати? Відбувся темний ритуал кар'єрного жертвоприношення. Ми йому додзвонились. Він і не простовує свою і ДЗНД участь в прихованій зйомці нашої команди в готельних номерах. Доброго дня, Романе Юрійовичу. Да, доброго. Мене звати Аліса Юрченко, я редакторка Бігус.Інфо.
Телефоную вам через спецоперацію, яку проводив ваш департамент щодо нашої редакції. Скажіть, будь ласка, думаю, що вже зрозуміло, що цим займалися ви, власне, і Департамент захисту національної державності. Чи можете ви пояснити, на якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь? Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. Є голова, є заступники, керівники, є управління по зв'язкам зі ЗМІ. Я прошу вас туди, звертайтеся. А у зв'язку з чим вас звільнили, можете пояснити? Читайте. Мене ж звільнили, я ж не звільнився. Мене зняли з займаної посади. Це пов'язано з цією операцією, яку ви проводили? Я не знаю. Мене зняли з посади, я не знімався. Да? Я не можу вам на це запитання відповісти. Лише один цей департамент брав участь чи ще якісь? Я перепрошую. До побачення. Приємна реакція. Я про звільнення. Одразу почуваюсь прям відчутно безпечніше. І так, цим звільненням служба фактично визнає, що вона це все зробила. Але, це теж вже не новина. Однак, знаєте, мене не полишає відчуття, що Семенченка звільнили не за те, що він влаштував все це шепіто з прихованими камерами по спальнях і пацаватими відео по зливних бачках. До речі, треба б ще добратись до власника того бачка, де це з'явилось. Звільнили його за те, що він спалився. Я сильно не впевнений, що якби вони не лишили жодних слідів, якби не було ясно, що вийде оце сьогоднішнє відео, якби не було тої підтримки, яку ми отримали від вас, то хоч щось би в них було, крім оцього такого неквапливого розслідування СБУ самої ж себе. До речі, мені щиро цікаво, що вони тепер з ним робитимуть. Навряд в Кримінальному кодексі за проведення незаконного шпигунства передбачене просто звільнення. Це приводить нас до питання, яке у всіх вас, впевнений, давно вже назріло. А хто ж це все запланував? Чесна, формальна відповідь – я не знаю. Як ви могли побачити, ми оперуємо доказами, а можливості встановити камери в тих кабінетах, де подібно обговорюється, в мене нема. Точніше, доступу до відео цього немає, камери там якісь, не мої, точно стоять. Я міг би зараз переказати історію, яку мені принесли десятки співрозмовників. В цій історії в Офісі Президента, десь на поверсі, де сидить Єрмак, з'явилась думка, що що вони погане про нас показують? Давайте теж про них щось покажемо. І після цього задачу скинули на СБУ, яка така: в нас тут є спеціальний відділ по медіа, хай вони щось зроблять. А відділ МДЗНД, як то кажуть, в міру своїх повноважень і компетенцій. Але я не хочу оперувати такими історіями. Мені її не доведеться. Ситуація настільки відверта і лінійна, що ми зараз з вами просто розберемо всі варіанти, бо їх не дуже багато. Отож, варіант перший. Співробітники ДЗНД самі вирішили учудіть. Самі зібрались, скинулись, самі все зробили. Десь в цей момент половина співробітників служби, бо я певен, що сьогоднішній ефір дивиться вся контора, половина плаче, половина сміється. Бо уявити таку масштабну операцію несанкціонованою неможливо. Більше того, неможливо уявити її неінспірованою ззовні, не, так би мовити, підкинутою. Тому що Департаменту захисту національної державності, нехай навіть відділу медіа, стандартно тупо чхати на те, хто там що курить. Ви спитайте в інших правоохоронних органів, скільки часу займає вибити з СБУ технічний супровід по розслідуванням реально важливих важких злочинів. Значить, варіант другий. Хтось прийшов і наказав. Причому так, щоб у справу застрибнув сам начальник департаменту, десятки технарів і оперативників. І тут прям мінімум варіантів, хто б це такий впливовий міг бути, правда? Але можна ще назвати два додаткові підваріанти. Наказали через керівництво служби або в обхід, напряму на департамент. Я не сильно вірю у друге, але насправді вони обидва рівноцінно печальні. Перший означає, що у найофіційнішого СБУ
За масштабом двіжухи тут не нижче заступника голови. Вистачає часу та натхнення посеред війни стежити за журналістами. Другий означає, що в Офіса прямий лінк в службу, і найофіційніше СБУ не дуже то й контролює, що там в нього робить Департамент захисту державності. Менше з тим, як я вже казав, якесь юридичне прикриття цих дій, ніби має бути. Або все зробили взагалі без юридичного підґрунтя, і про це, знаєте, теж цікаво дізнатись. Коротше, ми направили запит до служби з юридичними питаннями, хто, що, як, чому, на якій підставі. В цей момент відповіді немає, але раптом вони її нададуть в останню секунду, як завжди. Тоді зараз з'явиться врізочка. СБУ надіслало відповідь, на більшість питань не відповіли, звісно, на частину збрехали. Однією відповіддю мене вибісили настільки, що я аж приїхав сюди. Значить, по юридичній частині пишуть, було якесь кримінальне провадження Нацполіції по якихось дилерах. Не є, а було. Коли закрилось, яким боком взагалі до нього СБУ, чорт його знає, немає відповіді від них на цей момент. Вибісило мене інше. Процитую. 17 січня СБУ здійснила огляд місця події, не виявила як технічних пристроїв, так і слідів їх встановлення. І як ви бачили, для виявлення слідів їх встановлення потрібно мати 3 речі – бажання, руки і викрутку. Бажання в них точно є, бо вони ж перші почали це розслідування, моментально приїхали, відео вилучили, огляд якийсь провели. Руки в них теж є. Я бачив на фото, вони всі з руками. І я зрозумів, в чому проблема. Викрутка. Кажіть, всі інструменти в СБУ забрали в ДЗНД, щоб ставити камери, а головному слідчому управлінню нічого не лишили. Братани, я купив. Ось викрутка, до неї йдуть різні насадки, вам потрібна оця крайня справа, не забудьте. Можу завести, можу надіслати новою поштою, можу передати на Укрсело, хай там на вас почекає. Все. Крім цього позориська, у відповіді їхній більше нічого цікавого немає. Рухаємось далі. А далі треба пояснити, що має робити ДЗНД. Департамент захисту національної державності. Звучить глобально, і так воно і є. Завдання ДЗНД – це захист державного суверенітету, територіальної цілісності та конституційного ладу. Від полювання на колаборантів та сепаратистів до війни проти кремлівських пропагандистів і московських попів. Усіми цими важливими речами департамент дійсно займається. Проблема, як бачимо, тільки в тому, що не лише ними. А ще в департаменті є окреме управління М. М – це медіа. Підрозділ має дбати про інформаційну безпеку у всій країні. Якщо ви зараз прикинули, скільки існували телеканали Медведчука і сумно гигикнули, то так ви праві. Управління М дбає про інформаційну безпеку у вельми специфічний спосіб. Там з ними багато різних історій є, але мені в першу чергу пригадується організація фейкових мітингів під будинком Віталія Шабуніна, засновника Центру протидії корупції. То був 17-й рік, саме час був займатися колаборантами, сепаратистами, пропагандистами, іншими упирями, які дійсно несли загрозу національній державності. Але в пріоритеті ДЗНД було псувати життя Віталію. Декілька людей з плакатами протестують під будинком голови громадської організації «Центр протидії корупції». Замовний характер мітингу очевидний. Людям важко пояснити, навіщо прийшли і чого саме вимагають від активіста. Що ваш плакат означає? Поясніть мені, будь ласка. Все ж таки прослушно. Треба ще подумати. Пані, ви були у нас на сайті? Ви дивилися, чим ми займаємося? До речі, пане Шабунін, є питаннячко. Ви мені тоді що казали? Ти там свої відоси знімаєш, а ми тут в ЦПК робимо справжню роботу, бо он за мною СБУ ходить. Віталік, в тебе тоді було, наскільки я пам'ятаю, 3. В мене їх нагнали 30. Вважаю, я потужно виграв в цій сумній грі. Так от, звісно,
Забув про чай. Звісно, сумно, що станом на сьогодні найбільшою загрозою національній державності було визначено журналістів, які займаються переважно антикорупційними розслідуваннями. Ну, але це не вперше в історії України. Тож, знаєте, я міг би пояснювати, ми несемо загрозу, але не національній державності, а якраз тим, хто на неї посягає. Тим, хто руйнує державу зсередини, розвиваючи і покриваючи в ній корупцію та беззаконня. Але, ви, наші глядачі, і так в курсі. А тим, хто принципово не в курсі, цього не пояснити. Я краще поясню інше. Про те, як загрожує державності ДЗНД і їх замовники. За останні 2 тижні тільки я в цій редакції дав десяток інтерв'ю. Це при тому, що я чесно намагаюся їх уникати. Це були інтерв'ю для великих медіа – Японії, Німеччини, Сполучених Штатів, хтось там ще був. Знаєте, яке в них було у всіх найпопулярніше питання? А те, що відбулось, це повернення в період диктатури Януковича. І я мав кожен раз казати щось типу, братани, в сенсі, шановні колеги, прям так не треба. Так, тут є проблема, велика проблема, це симптомчик, звісно, але не можна прям так формулювати. У вас же аудиторія не те, щоб багато знала про Україну. Давайте нас прям дуже глибоко, не позорить. Тут є відмінності, просто їх бачиш лише зсередини, і тому подібне. Тому що я знаю схильність медіа до коротких гучних формулювань. Тому що я знаю, що їхня аудиторія запам'ятає лише заголовок. Тому що я тримаю в голові, що ці країни, нашій державності, гроші виділяють. І мені, людині, яка в цій історії, як постраждала, не хочеться бачити заголовки «Україна повернулась до диктатури» на якусь 5-мільйонну американську аудиторію. Ви захистили державність настільки, що мене кличуть на зустріч з послами Великої Сімки. Навіть не так. Посли Великої Сімки проводять зустріч з проблем тиску на ЗМІ в Україні, що саме по собі екстраординарний випадок. І туди кличуть мене. Подивіться на мене. Це теж доволі незвична історія. Ще трішечки таких темпів захисту державності, і я потраплю на прийом до Капітолію. Дякую, не треба. У мене навіть піджака нема. Є ще один момент. Є ще декілька моментів, я вже вивалю все, що надумав за ці тижні. Я не можу собі пояснити, чому відбулось все те, що відбулось. Не можу пояснити чисто з політтехнологічної, скажімо так, точки зору. Я не можу поставити себе на місце замовника. Дивіться, це ж була довга і спланована історія. Спочатку хтось подумав, що це треба про них щось показати. Віддав наказ. Наказ пішов нижче, потім ще нижче. Потрапив до виконавців. Вони встановили камери, щось записали. Вибрали оце найлютіше. Змонтували, віднесли це наверх, потім його передали ще наверх. Там це подивились, обговорили, погодили, передали вниз команду «Вивалюйте». Це багато людей, навіть окрім СБУшників. Це якісь політконсультанти, чи як там звуть тих, хто займається медійкою. Причому це працівники влади, яка ж прям відома своїми навичками роботи в медіа. І на всіх цих рівнях, на всіх цих щаблях, у всіх цих дискусіях не знайшлось людини, яка б сказала, це не можна робити, це не можна публікувати. Не можна чисто в технологічному плані, не в моральному, просто це фігня. Ми вистрілимо собі в ногу, тому що це, не те, щоб компромат, але ми засвітимо стеження СБУ за журналістами. Це нікому не сподобається, в демократіях так не роблять, будуть проблеми, його ще потім в Капітолій покличуть. Не можна таке робити, ми не досягнемо, мети. І от такої людини не знайшлось, або її не послухали. Дивіться, в них же все загалом пройшло як за планом. Хотіли щось зняти, щось показати. Щось зняли, щось показали. Просто план лайно. Він не враховує наслідків. Це план дитини, яка набила синець об стільчик, визнала стільчик винним в цьому, пнула його і набила ще один синець. Рефлекторний план.
Система прийняття рішень, вона тут якась порчена. В контексті державності мене тривожить, що ці ж люди за такою ж системою приймають і інші рішення, значно важливіші для держави, ніж оце. І ще одне. Вважайте світоглядне. Це моє особисто. Я впевнений, не всі колеги поділяють подібну точку зору, але я працюю в цій країні і в цій сфері вже понад 10 років, можу і свою думку мати. І на цю думку в історії стосунків влади і журналістики в Україні, стосунків завжди конфліктних, бо влада і журналістика завжди будуть в конфлікті. Така їхня природа. Склалась певна традиція, неформальні правила. Вони були погані і з точки зору розвинутого демократичного світу неприпустимі, але вони були. Полягали вони умовно в наступному. Влада, в тому числі руками спецслужб, завжди намагалась влізти в редакційний процес. Але в робочий процес. В нас чергували машини з тихарями під редакцію, в нас прослуховували редакцію. Це все недемократично, неприпустимо і неминуче. І я ніколи особливо за це не переживав. В нас дуже правильний робочий процес. Влада лізла в редакцію, але не лізла в спальні. Лізти в спальні – це гнила російська традиція. У нас так не прийнято. В мене були періоди, коли я, скажімо, з певним напруженням входив у під'їзд, очікуючи цеглиною по голові. Але водночас я всерйоз не переживав за шлях дітей до школи. Тому що ти несеш ризики. Але навіть погрожувати родині, не кажучи вже про те, щоб щось дійсно трапилось, неприпустимо. У нас так не прийнято. Це гнила російська традиція. Сам факт цього стеження, сам факт цих камер в спальнях – це перехід на принципово новий рівень. Рівень гнилої російської традиції. І якщо для того, щоб подібна херня наступні 10 років не повторилась, потрібна реакція суспільства, чи щоб Нацпол, який теж відкрив слідство, заарештував нафіг відділ МДЗНД у повному складі, чи навіть купити піджак для Капітолію, це має бути зроблено. Тому що ніщо більше не загрожує національній державності України, ніж гнилі російські традиції. До побачення.